Славий Господи, цей новий виноград і плодиці, які добрим політтям, душем і теплом ти благословив дозріти. Нехай будуть ці дозрілі плоди нам на радість, щоб ми приносили тобі дар на визволення від гріхів через священне і святе тіло Христа Твого, з яким ти благословен єси з пресвятим і благим і животворчим твоїм духом на віки віків. Благословляється свячий виноград і плоди ці ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Розкрутити не можу. Святого вам винограду, яблуку. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі брати і сестри, дорогі білоцерківці, вітаю всіх вас зі сьогоднішнім святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє 12-те свято основою має євангельську подію, коли Господь наш Ісус Христос напередодні своїх хресних страждань для того, щоб переконати своїх учнів в тому, що справді Він є тим істинним Богом у людському тілі, бере апостолів Якова, Іоанна і Петра, і разом з ними вирушає на гору Фавор, де преображається перед ними, тобто показує свою божественну славу. І саме в цю мить являється Ісусові старозавітній пророк Мойсей і старозавітній пророк Ілля, який є символом того, що справді Ісус Христос є істинним Месією, якого чекало все людство, який бере гріхи світу і приносить жертву себе на хресті. Сьогодні Церква Христова дає нам можливість повернутися всі в ті часи, коли Бог створив цей світ таким чистим і світлим і створив людину за своїм образом, зовсім іншою, тою, якою живемо ми зараз, уже з поствореною гріхом. І Церква Христова справді є тим фавором, на якому Господь своїм світлом благодаті своєї змінює грішника у праведника, злочинця у ту святу людину. І бачимо сьогодні безліч тих прикладів, коли Церква Христова з Божим голосом допомагає людині віднайти свій шлях у цьому світі і воз'єднатися з Богом у вічності. Сьогодні вже за традицією всі православні християни несуть до храму Божого ці плоди, які з Божого промислу земля народила нам для подальшого життя. І приносимо і дякуємо Богові за ту велику милість і любов, яку Господь і далі проявляє для всіх нас. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, щоб фаворське світло кожного дня у молитві преображало вас і створило вас добрими, праведними і благочестивими християнами. Слава Ісусу Христу!